Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. 72-річного підозрюваного у вбивстві 5 людей на Дубенщині взяли під варту. Суд обрав йому запобіжний захід на час слідства. Нагадаю, що жахлива подія сталася днями у селі Судовичі. Під час конфлікту чоловік убив 5 своїх сусідів, переселенців із Донеччини. За даними слідства, нападник був тверезий, а свій вчинок пояснює особистою образою. Відомо, що чоловік раніше не мав судимостей. Наразі призначено низку експертиз, зокрема психолого-психіатричну, щоб встановити осудність затриманого. За масове вбивство йому загрожує довічне ув'язнення. На Хмельниччині судитимуть жінку за напад із ножем на знайомого. Трагедія сталася 10 лютого в одному із приватних будинків села Зіньків. Під час спільного застілля 31-річна місцева жителька посварилася із гостем. У ході конфлікту вона схопила ніж та декілька разів ударила чоловіка у живіт та ногу. Пораненого врятувала мати співмешканця нападниці, яка вчасно повернулася додому та викликала швидку. Потерпілого госпіталізували, а жінку затримали. Тепер за нанесення тяжких тілесних ушкоджень їй загрожує до 8 років позбавлення волі. На Рівненщині затримали командира одного із добровольчих формувань за торгівлю зброєю. 52-річний чоловік налагодив постачання арсеналу з прифронтових територій через знайомих. Зброю та боєприпаси він ховав у власному господарстві, прикриваючись дозволами на мисливські рушниці. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 3000 набоїв, 11 бойових гранат, пістолет та великі суми готівкою. Крім того, поліцейські задокументували продаж підозрюваним автомата Калашникова та патронів до нього. Наразі триває слідство, щоб встановити спільників. Суд призначив затриманому заставу у 330 тисяч гривень, яку він уже сплатив. 9 років тюрми з конфіскацією майна. Такий вирок отримав житель Вінниці за перевезення великої партії наркотиків. Торік у травні чоловіка разом із дружиною зупинили у Кам'янець-Подільському районі, саме під час комендантської години. При огляді автівки правоохоронці виявили 7 кілограмів психотропів. За цінами чорного ринку вартість такого вантажу становить 7,5 мільйонів гривень. Слідчі встановили, що пара планувала збувати товар через закладки. Суд визнав чоловіка винним та засудив його до 9 років тюрми з конфіскацією майна. У Рівному поліцейські офіцери громади викрили 2 нелегальні заправки. Підпільні колонки з бензином та дизелем виявили під час патрулювання міста 10 лютого. В обох випадках пальне продавали без ліцензій та жодних дозвільних документів. На продавчинь, які реалізовували нафтопродукти, склали адмінпротоколи. Тепер власникам незаконного бізнесу загрожують штрафи з конфіскацією пального та виручки. У Рівному показали унікальні реліквії роду князів Острозьких. Експозицію відкрили в обласному краєзнавчому музеї з нагоди 500-річчя від дня народження князя Василя Костянтина Острозького. Серед експонатів – легендарна Острозька Біблія, стародавні грамоти та печатки. Вперше широкому загалу показали рідкісний документ 1585 року з печаткою сина Великого князя. На жаль, через особливі вимоги до зберігання старовинного паперу виставка протривала лише 1 добу. Наступні заходи до ювілею князя заплановані наприкінці лютого у Дубенському замку. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся з нами. Далі ще буде багато цікавого.